У майбутньому будинку нібито мали б оселитися викладачі університету внутрішніх справ. Однак депутати підозрюють, оскільки у зверненнях закладу фігурує слово «інвестор», то будівля не лише для освітян. Про те, що цей житловий будинок повинен бути житловим будинком для працівників цього університету, цього немає. Тобто це така загальна фраза. Тобто ми навіть простежити не можемо, хто тут має проживати, за які кошти це має будуватися. Це вже я говорю чисто таку комерційно-прагматичну частину. Таке будівництво в історичній частині міста негативно вплине на імідж Львова перед міжнародною спільнотою. Якщо цей будинок постане, теоретично навіть, то Львів точно з ЮНЕСКО виключать. Тобто тут навіть нема про що говорити, тому що є Замкова гора, є заповідна власне територія, є охоронна зона цієї пам'ятки монастиря колишнього, і така руйнація в цьому місці і ландшафту, і забудови історичної просто неприпустима. Археологи кажуть, що перш за все потрібно було погодити відповідну документацію, якої немає, і провести розкопки. Після археології, після знайдення пам'яток або археологічних об'єктів, їх кваліфікована комісія має сказати їхню долю, це їх, в який спосіб їх використовувати, музеїфікувати, і який вони вплив будуть мати на подальше використання і розвиток цієї території. Тому у ратиші не підписали жодних дозволів. Керівництво університету внутрішніх справ звернулося за погодженням до обласної держадміністрації. Там чиновники все схвалили без застережень. Розглянувши це історико-містобудівне обґрунтування, ми його направили, так як це вимагає існуюче законодавство, до Києва, до Державної служби з питань національної культурної спадщини. Це все, що по даному об'єкту я можу вам зараз сказати. Щоправда, будівництво в історичній частині Львова є прерогативою міста, а не області, так стверджують у ратуші. Тому всіляко перешкоджатимуть зведенню цієї будівлі. Любомир Ференс, Олег Кухар, головні новини Львова.